Східний фронт потерпає від ворожих обстрілів, звуками сирен і канонад, розривів уже не здивує жителів Краматорська. Тут прилітало і минулої ночі, і цієї. Унаслідок атаки напередодні було пошкоджено 32 житлові будинки, понад 800 квартир. На щастя, минулося без жертв, але є поранені. Більше подробиць у сюжеті Костянтина Мельникова. Звуки сирен для жителів Краматорська вже стали звичними. Для противника стратегічно важливо захопити місто, що восьмий рік поспіль є адміністративним центром Донецької області. Минулої ночі тут знов прилетіло від окупантів. Двохчасово хірячили. Унаслідок удару у місті понад 30 зруйнованих житлових будинків, школи, магазини та об'єкти комунального господарства. Тут момент, коли от такі були далекі, я вже б, звісно, не спала, встала. І в цей момент я зайшла в туалет і посипалась. А муж просто приоткрыл окно чуть-чуть, и нам крупно повезло, у нас одна створка, потому что мы, видно, открыли, и оно, может, взрывная волна. Світлані з чоловіком пощастило. На будинок впав лише уламок ракети. Основний удар припав на двір трохи далі. Від ворожого, так би мовити, подарунка тут зруйновано каналізаційні мережі. Там, де вони були, тепер величезна вирва. В усіх навколишніх будинках повибивало вікна. Щонайменше 25 людей дістали поранення. Шістьох госпіталізували. Мені от цими плітами мене завали. Я одягалась більш-менш. Натягнула ватяне одяг, все вилетіло сюди. Людмилі посікло осколками голову, та жінка радіє, що вижила. От це тут розбито тільки от. На це. І от рука. От стекло стоїть лучше, я вона сказала сама викинула. Я більше викинула, тому що там буфет стоїть. Стекла полетіли з буфету. Цей обстріл вкотре доводить. Рашисти свідомо гатять по цивільних об'єктах. Жодного військового в районі немає. Ворог не зупиняє свою тактику. Це цинічних обстрілів житлових кварталів, це центральних районів. І там, де немає жодної військової інфраструктури, немає жодних об'єктів, взагалі будь-яких, які пов'язані з військовими. Внаслідок цього удару постраждалих могло бути значно більше. Врятувало, що переважна частина мешканців цих будинків евакуювалися в інші області України. Нині тут лишилося близько 10% жителів. Цього вечора у місті знову пролунали вибухи. Костянтин Мельников, Факти ICTV, єдині новини.